У Рівному всеукраїнський тиждень боротьби з туберкульозом розпочався у судовій залі. Справедливості через місцеву Феміду шукають пацієнти Острозької протитуберкульозної лікарні. Саме цей та ще два медичні заклади 21 грудня минулого року обласна влада вирішила закрити. Таке рішення представники опозиції, а зокрема народний депутат України Юрій Вознюк, вважають незаконним. Закриття лікарень, шкіл і так званих соціальних закладів відбувається тільки тоді, коли відбуваються громадські слухання в тому чи іншому населеному пункті. Таких громадських слухань в Острозькому районі не було. Відповідно, закривають лікарню неправомірно, тому ми подали в суд. Сьогодні у Рівненському адміністративному суді пройшло вже третє засідання. Напередодні справу розглядали 6 та 7 березня. Однак тоді суддя винесла рішення, що позов недостатньо обґрунтований. Нині ж випливли нові подробиці. Сьогодні в засіданні з'явилися нові обставини, які свідчать про те, що все-таки реорганізація завершиться без наслідковим приєднанням цих закладів до обласного протитуберкульозного диспансеру. І жодного іншого відділення в Острозі створено не буде. Тому ми внесли клопотання про те, повторно внесли клопотання, щоб зупинити дію рішення обласної ради. Представники влади з позовом не погоджуються. Стверджують, проводять реорганізацію не з власної волі, а за вказівкою зверху. На жаль, ці лікарні на даний момент не справляються своєю функцією самостійно, тому ми їх об'єднуємо. Реорганізація – це не є ліквідація закладів, це є їх об'єднання з метою кваліфікованого надання медичної допомоги туберкульозним хворим області. В обласному тубдиспансері краща матеріальна база. Дискутували у судовій залі 2,5 години. Втім, рішення суддя Оксана Дудар так і не прийняла. Долю 3 протитуберкульозних лікарень місцева Феміда оголосить вже у цю п'ятницю. Юлія Бублей, Леонід Сипатий, випуск новин.